Вітаю вас, найкращі в світі люди, і ми сьогодні будемо пробувати грати в таку цікаву новеньку іграшку-стратегію Manor Lords. В ній є українська, вона нова, свіжа і приваблива, і всі чекали, тому ми теж її спробуємо в неї пограти. Наразі вона як там... Яка версія? Я не знаю, якась версія. Ну, вона вийшла, і ми будемо пробувати. Давайте менше розмовляти і грати. Так, нова гра. Ім'я. Як ми називаємо? Ну, нехай буде Якоб. Якоб. Це типу, ми обираємо портрет свій. Ну, хай Якоб буде такий. Так, це що? Можна і текстуру якусь свою завантажити. О, це ми обираємо свій герб, я так зрозумів. Оце прям чудово. Диви, а можна аж 4 герби обрати? Та. Зелений. Ой-ой-ой. Це якийсь взагалі французький. Коротше, який герб обрати, я не знаю. Давайте такий, червоний. Це що, чорний? Фу, ні, у мене є ідея, який герб зробити. Ось так. Так, підожди. Підожди, підожди, зачекайте, підождіть. Зараз ми зробимо... А, і поле Б є ще. Поле А? Поле А. Поле Б? І знаєте, що ми зробимо? Зараз ми щось оберемо цікаве. Так, ось так. Це що таке? Якась корона. Так, взагалі-то я хотів колір обрати. Основний колір. Ні, підожди. Який основний? А, все, зрозумів. Отут ми обираємо основний колір. Синій? В поле Б ми обираємо основний колір жовтий. Я думаю, це ідеально. Це ідеально, ідеальний герб. Зараз ми придумуємо якісь білки, ноги, колесо якесь. Ось о, чудовий герб. Мені здається, ось так от зробимо. Це додатковий колір. Що ми можемо тут обрати? Коротше, тут настроювати можна дуже довго, так? Поле Б. Тут теж можна якийсь додатковий герб. Герб на гербі. Ні, ну треба нам щось таке гарне зробити. Це якийсь капелюх, якась штукенція. Це не зрозуміло що, не знаю я, що то таке. Лодка. Лодка на гербі, чудово. О, мені подобається оце. Чи оце? Це в нас буде якийсь суперправославний цей герб. Це якась корона. Це якісь ножиці, наче. Я не знаю, що обрати. Мені подобається прям все. Тут можна налаштувати дракон. Бик. Це щось незрозуміле. Оце що? Погано дуже видно. Це, я так зрозумів, якась пшениця або кукуруза.
Але її не видно. Так, пилка якась, ріг. Коротше, давайте вже оберемо хоч щось, я не знаю. Дерево поставити чи що? Мені здається, оцей найгарніший. Так, а що це? Додатковий колір. Навіть так, можна щось обрати. Додатковий колір. Отут ми оберемо, я не знаю, ось так. Там, все. Ми обрали, значить, отакий у нас буде герб, чудовий, прекрасний, розпрекрасний. Звати нас Якоб, отака у нас рожа буде. Ну і все, давайте продовжимо, давайте дивитись. Шаблон сценаріїв, складність сценарію, низька, стандартна. Давайте, мені здається, мені зарановато на високій, давайте на низькій. Кінцева мета панування. Що тут ще є? Завоювання? Немає. Розвиток? Панування? Давайте завоювання. Суперник поза мапою. Присутні. Агресивність 6. Збалансовано. Роки без набігів. 2. Типу, у мене 2 роки є, щоб підготуватись. Ну, а де навчання взагалі? Добре, давайте... Давайте хоч щось робити вже. Почнемо. Скільки можна налаштовувати гру? Бо це... Якийсь жах. Ну, заставка тут цікава. Так. Нове повідомлення. Ви народжені для великих діянь, і якщо на те Божа воля, ви їх здійсните. Збільшуйте свій вплив і висуньте претензії на всі території на мапі. Після захоплення перемога буде вашою. Умови перемоги. Угу. Я об'єднаю ці землі під своїм володарюванням. Володарюванням. Так, це, типу, наші поселенці, так? Я зрозумів. Мені здається, тут... Щось у мене середина глюче. Настройки. Це, мабуть, вертикальна синхронізація. Так, роздільна здатність. Згладжування. Всяка фігня. Все, наче в нас чіткість вимкнено. А чого це? Давайте вимкнемо. DLSS. Не знаю, не хочу я нічого. Давайте так спробуємо. О, мені здається, набагато краще стало видно. Manor Lords. Сім'ям потрібна їжа. Припаси на панелі регіону вище. Показують, скільки у вас лишилося. Пропустити всі навчальні завдання. Так мені не все, я не буду пропускати. Так, будівництво, правильно, нам треба... Кожен регіон у Manor Lords має переваги і недоліки. Обов'язково перегляньте всі поклади ресурсів, а також дізнайтесь показник радючості ґрунтів. Перш ніж визначити курс розвитку міста, якщо показник радючості в регіоні слабкий, варто заздалегідь налагодити торгівлю. Все зрозуміло. А де мені це подивитись? Оце, типу, чи що, чи де? Тут показано, кому належать які регіони. Ви можете пред'явити домагання на інші землі, коли накопичите достатньо очків впливу. Це у нас кулаки якісь. Та нефіга собі тут регіонів, ви що? Як це? Що значить пред'явити домагання на інші землі? Люди там жили, я що... Такі прийдуть, це мої землі? Що ви брешете, типу, чи що? Поклади каменю. Так, тут показано. Це зрозуміло мені. Що тут ще? Ну, мені здається, мені треба будинки. Табір дроворубів. Хатина. Це, мабуть, табір мисливців, хатина збирачів.
Слухайте, а в мене є якесь дерево чи що? У мене 8 дерева. Мені здається, треба табір дроворубів робити. Ми тут його можемо поставити? А, можемо. Прям тут, на галявині. Майже у всіх випадках ресурси Manor Lords необхідно перевозити з місця на місце. На це ви можете... Може піти час, тож не бійтеся змінювати швидкість гри, якщо потрібно. Керування швидкістю здійснюється в нижньому правому куті. Ага, усьо. Розмітка, безрозмітка, ґрунтові води. Тут навіть ґрунтові води треба при будуванні учитувати, так? Родючість при засіванні пшениці. Так, слухайте, так ми тут на родючій землі. Нам треба будувати місто на неродючій землі, щоб на родючій землі, чи як? Я не знаю. Родючість при засіванні льоном, ячменем, житом, а запах, ведеться роботи, який запах? Небезпека, пожежі, ага, я зрозумів це. Якщо щось завоняється, чи що? Коротше, вони таке придумали цікаве. Так, слухайте, ну... дороги. Ні, я хочу гарне село побудувати. Давайте ось так дорогу побудуємо. Незайняті сім'ї займатимуться будівельними роботами автоматично. Ага. Та господи. Дороги і візки. Деякі види робіт дозволяють жителям використовувати ручні візки, на яких можна перевозити до 10 товарів за раз. Однак пересіченою місцевістю візки катаються дуже повільно, тож переконайтеся, що споруди прилягають до доріг. Усе Слухайте, а в мене ж то цей дровосек, він без доріг? Це ж, коротше, взагалі не справи. Треба сюди дорогу відправити. Правильно? Я думаю, так це працює. Так, перевезення деревини. Для перевезення деревини потрібні воли. Мешканці автоматично отримують вола, коли той знадобиться. Зрозуміло, нифіга собі. А чого це автоматично? Це нереалістично вже. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Так, оце вони, коротше, почали возити деревину. Я так розумію. Я пропоную почати... Хто нас тут? Ще багато людей. Намети бездомних. Де як? Не позорьте мене. Давайте будувати хатини. Табір дроворубів. Так, житло я бачу. Господарство перший рівень. Колодязь. Слухайте, нам же не просто так тут ґрунтові води показували, правильно? Я думаю, ми тут зараз поставимо колодязь. Отут треба біля ґрунтових вод ставить. Я вам точно кажу, це повинно тільки так працювати. Ставимо тут колодязь і дома, будинки. Це що в нас? Корчма, дерев'яна церква. Ага, ну коротше, що таке? Регульовані господарства. У деяких будівель можна регулювати межі. Вкажіть 4 точки, щоб розмістити зону. Коротше, вони стибрили ідею у нашої гри, як вона називається, я забув вже. Ой. Да я ж недавно в неї грав. Коротше, ну ви зрозуміли. Курсор буде приліпати до доріг і острів. Ось. І будівель, щоб нова споруда органічно вписалася в поселення. Ви можете залишити місце для майбутніх будинків прибудов. Це яких прибудов? Третє. Перші дві точки позначаються фасад будинку. Я зрозумів. Так, друзі, давайте... господарство, перший рівень. Спробуємо. Ага, це ми йому позначаємо.
А нефіга собі, не сильно здоровезне, а? У нього господарство буде. Це що? Це ж селянин, це ж... Давайте так. Це я можу... Що таке? Так, нове повідомлення. Що ви хочете? До мене дійшли вісті про ваші звершення. Я лише хочу захистити свої права і добре ім'я від зазіхань. Сподіваюсь, ви не будете судити про мене за тими чотками і плітками, що поширюють деякі. Підписано і скріплено моєю власною початкою. Хілденболт вон Беренруєте якийсь. В смислі, написати листа у відповідь? А що йому написати? У вас жодних законен... У вас жодних законних прав на Зельбіц і Хофштетен. Що? Ну давай йому це напишемо. Він хоче, щоб я щось написав? А, я не можу обрати нічого. Так я не хочу йому нічого писати. Що коїться? Це хто мені пише? Він типу... Коротше. Де мій будинок пропав? Взагалі-то тут будинок собі будував. Моїм селянам гарним. Так. І усе, побудувати, правильно? Це чудово, а скільки в нас взагалі сімей приїхало? Де воно пишеться, я не розумію. Житловий простір. 10. Сім'ї першого рівня. 8 чоловіків і 2 жінки. То наше, коротше, наше царство буде плодитися з 2 жінок і 8 чоловіків. Цією спорудою не закріплені працівники. Щоб почати виробництво, ви беріть її і призначите сім'ю. Людську робочу силу треба призначити вручну, а робоча худоба розділяється між робочими місцями за замовчуванням. Однак ви можете призначити її до постійного робочого місця у вкладці «Додаткове», але слідкуйте, щоб під час будівництва не залишилось непризначених волів. Яких волів? А де вони? Де ці воли? Що ви мені розказуєте? Я не розумію. Ось якийсь. Господарство. Перший рівень. Середній. І яку сім'ю призначити? Я не розумію. Пущу сім'ю. Давайте просто побудуємо собі село і будемо ж... Так, ні. Село побудуємо людям. Що це таке тут? Склади, типу. Так, 2 будинки. Це нам скільки? 8 будинків треба побудувати, так? Я ж так зрозумів. Так, а у цього буде трохи... господарство... Господарство занадто мале. Серйозно? Нифіга собі. А що йому треба? Як це мале? Ви бачили, воно пише занадто мале. Це як? Це є, йому... Це що? Тут король буде жити чи що? Недостатні, я зрозумів. Коротше, вони пішли будувати. Я не зрозумів, як їм землі тут налаштовувати. Ну, герб у нас шикарний. Подивіться. Це просто герб гербів. О, я можу управляти. Це типу я. Дві які топові капці в нас. Працюйте, селяни. Працюйте. Давайте будуйте собі будинки. Я тут головний.
і всім наказую. Коротше, справи в нас пішли. Ну, я не... Це що, серйозно, в таких черевиках ходили? На що вони такі потрібні? Ну ж, незручно, мені здається. Ох, це середньовіччя. А як вийти зві... О, на escape. Еск вийшов. Так, будинок пішов будуватися. Слухайте, мені аж цікаво. Одне господарство ми побудували. А скільки мені треба взагалі їх побудувати? 8? Люди, які не мають житла, оселяться на вільних ділянках. Якщо рівень схвалення досить високий, це може привабити нові сім'ї. Але щоб сім'ї були задоволені, їм потрібні не тільки місця для житла, а клацніть на будинок, щоб ознайомитися з переліком вимог мешканців. Нифіга собі у них тут вимог. Доступ до води. У них є. Рівень церкви. Церкви в нас ще нема, вибачайте. Потерпіть. Зброя, пропозиція одягу, продуктів. Йолки-пак, де ми ж можемо з цього вмерти? З голоду? Я так думаю. Межі господарства. Слухай, що тобі не подобається, межі господар? Чого ти червоним? У нас дерева нема. Ось чому проблема. Ми не можемо наробити дерева. От що це таке? Призначити сім'ю. Ну, я призначив. Вони типу... По ідеї, пішли всі рубати, так? Ви хочете мені сказати? Дрова. Якась прив'язь. Так, двох чуваків ми оселили. У нас тут є ще армія, мапа. Так, ну мапа, це зрозуміло. Нам ще навіть листа хтось якось писав. Я не розумію, нащо. Будівництво, корчма, церква. Ну, мені здається, церкву ще рановато будувати. Треба будинки побудувати. Для початку, правильно ж? Поліпшити до табору працівників. Одна древесинка. Давай підвищимо. Що нам це коштує? Одне дровенятко? Так, коротше, для збільшення населення потрібно мати вдосталь порожніх ділянок під господарство. А, рівень схвалення, та я це зрозумів. Будівництво, колодязь, так, колодязь у нас є. Ринок. Так ми ж наче нічого не виробляємо ще. Хатина дроворубів. Табір дроворубів. А, це прям хатина, ми можемо оселити їх кудись. А що це таке значить? Ягіди. Ягоди. А це що? Дикі звірі. Це типу ми можемо охотитись? Хатина збирачів, дивіться. А як нам їх туди поставити? Недостатньо дерева. Я зрозумів, табір мисливців, хатина збирачів, пильна яма якась. Ми що, туди пил будемо збирати чи що? Логістика. Амбар. Амбар. Пакувальний пункт. Нічого собі. Прив'язь. Ага. Так, це що? Поле, житниця, пасовище, дім вівчарів,
вітряний млин і спільна піч. Так, промисловість. Домініця, сарай коваля, піч для глини, солодильня, майстерня ткача. Ну, все як у острові. Тільки краща графіка і не, типу, середньовіччя, а не яке там 17-19 сторіччя чи 18 у острові, я вже не пам'ятаю. Каплиця. Я зрозумів. Табір поселенців. Ну, по-перше, мені здається, нам все ж таки треба оселити всіх наших селян. Ой, що ви мені тут клацяєте? Господарство. Ось. А як тут клацнути, щоб вони йшли сюди працювати? Чи вони самі прийдуть? Високий пріоритет. Так, це моя їжа, це будівництво. Да як це 14 населених? У мене ж 8 було, чи скільки? 10 чоловіків, 4 жінки. Треба побудувати будинки для початку, а потім вже все інше. Бо вони ж з голоду помруть. У мене так помирали люди в острові. Я знаю, про що я кажу. Ви що? А що таке? Межі господарства. Недостатньо товарів. Два дерева. У мене немає двох дерев. Одне є, ну добре. А двох нема. Ну таке собі. Так, нам би побудувати взагалі, скільки в нас їжі залишилось? Дошки. Може нам на дошки? Нам не треба столярню якусь зробити? Гірський промисел. Табір дроворубів, хатина дроворубів. Ага. Ой. Табір дроворубів. Працівники валять дерева, що ростуть поруч, заготовлюючи деревину. Пильна яма. А, ось о, пильна яма. Працівники обробляють деревину. Зрозуміло вам? А мені, щоб будувати будинок, треба обробляти деревину? Чи ні? Ні, ну... Тут нарисовано, що ні, тільки деревина. А ось якщо... Ну я не знаю. Давайте побудуємо цю пильну яму. Десь отут. І хай вони тут на краю села пиляють деревину. Якщо їм треба, вони напиляють. І, коротше, ми побудуємо так собі ще один будинок. Правильно, я думаю? Я думаю, правильно. Ми можемо, до речі, ой... Табір древорубів. Взагалі-то, давайте табір мисливців. Тут от ці бігають. Тварини. І нам би десь тут табір мисливців поставити у лісі. Правильно? Та я думаю, я правильно думаю. Я ж професійний... Ей. Так. Слухайте, ну це ідеально. У нас тут буде жити лісничий, який буде охотитись полювати на здобич. Тут у нас дроворуби, а тут ще ми поставимо цих збирачів, які будуть оці ягоди збирати. Що у нас тут ще є? Поклади глини, поклади каменю. І
Поклади заліза, це прям чудово, а то що таке? То вже, мабуть, ну так, то вже інша територія, якийсь торговий пункт. Так, а це інші государства, я так зрозумів. Нам їх прийдеться захоплювати, чи щось типу такого. Так, їжа 15 у нас. А де ця деревина, я забув, будівництво... Давайте ще, у мене є... Ой, блін, не то натиснув. Все. Табір дерево... Та ні, мені житло потрібно. Що ви мені придумаєте? Колодязь. Ну, блін, ґрунтові води аж тут. Мені ж здається, треба ставити на ґрунтових водах колодязь. Дерев'яна церква, господарство. Давайте, господар... Що ти робиш? Давайте у цьому зробимо, типу, більше господарство. Я не знаю, може він, типу, як буде вирощувати щось, ну, себе на городі, як цей. А куди ти поїхав? Тут у людей забор був. Він що, людям забор зламав, чи що? Чи нема більше місця, де проїхати? Ой, скажені, ой, дурні. Так, люди, ми поставили... Скільки в нас тут без житла ще людей? Коротше, треба будуватись, хлопці. Що тут взагалі, де ця? Де наша хижина? Вони ще не добралися до неї, я зрозумів. Так, тут теж будуються. Ну, слухайте, вони нормально, а на них можна натиснути на когось? На якусь людину. Ось, господарство перший рівень. Ні, блін. Я не можу обрати людину, чи що? Щось будують, hey, щось... You! No slacking off! Щось будують, ругаються на мене. Так, господарство. Тут будівництво завершено. Я сподіваюся, колодязь не занадто... Та, блін, чого занадто далеко? Мені здається, нормально колодязь розпливається. Якщо що, вони дійдуть і не знайдуть собі там ось цю воду. Що це таке? Мені їм прям під хату, у себе під хатою, у дворі у себе виривайте, правильно, колодязь? Всі ж так роблять. Чому вони у себе у дворі не виривають колодязь, а треба їм десь будувати? Я не розумію взагалі. Так, мапа, армія, будівництво. Я тільки одного не розумію, скільки мені треба побудувати, скільки в мене людей без житла? У нас взагалі чудовий герб, мені подобається. Так. Товари не захищені. А, нам... Це типу завдання, чи що? Товари не зберігаються. Тут можуть постраждати від негоди, тому їх потрібно перемістити до складу. О, ні. Слухайте, нам срочно потрібно побудувати склад. Амбар, склад. Бо вони кажуть, що товари не захищені. Це... Типу, не прикольно. Ось тут хай буде склад на краєчку села. Такий. Пильну яму до сих пір не побудували. Хоч колодязь зробили. Так, це тягне вола. Мені здається, можна навіть пришвидшити трохи час. так, будівництво. Я не розумію, скільки в мене зайнято людей, скільки в мене свободних людей. Так. Схов. Комора. Бездомність. А, ще троє без... Я зрозумів.
треба швиденько вирішувати це питання. У нас ніч наступила. Так, який амбар? Підождіть. Дощ іде, а в мене люди без будинку. Люди без будинків. Так, може сюди провести дорогу? Мені здається, треба дорогу провести. Звідси. Ось так. Потім що ми робимо? Ми робимо господарство. Ну, не дуже велике. А що це воно? Типу два одразу будинки, чи що воно буде робити? Воно хоче два будинки побудувати, так? Припаси, що зберігаються під відкритим небом, промокли. Ні! Серйозно, в мене промокли припаси. Чого вони не будують нічого? А що мені робити з цим? Припаси промокли. Ви ж нічого не будуєте. Склад. Це я будую тут склад, правильно? А мені що треба? Схов треба і комора. Так, це амбар. Склад. А де схов? Ну, це корзинка, мабуть. Це і є воно. Я так зрозумів. Давай його побудуємо тут. Чи як? Ну, ось тут можна побудувати. Це буде на самбар. Недостатньо припасів. Та підождіть ви. Схов. Комора. Я вже заплутався. Вони побудували... Чого вони не будують? Чи щось будують? Коротше, наше село росте потрохи. Цей тут собі щось побудував. Що це в нього таке? Щось собі у дворі тут побудував, не зрозуміло що. Здурів, мабуть. А тут у нас одразу два будинки чомусь поставились. Так, пакувальний пункт. Це в нас що, прив'язь якась? Амбар. Склад. Та, ну я наче побудував і те. Мені ще треба будинки побудувати. По ідеї, мені ще один будинок. Давайте його зробимо ось тут. Не розумію, це воно одразу мені два розмічає, чи що? Ну якщо ти хочеш мені два побудувати одразу, то хай буде. Я ж не проти. Чого вони не будують хижину мисливця? Дивні люди якісь. Це вже все дуже цікаво. Дивіться, бігають як таракани якісь. Будують. У чувака такий цей смішний. Томас. Пріоритет будівництва середній. Томас, давай працюй, а? Кунрад. Ех, Кунрад. Так, ну, наче все нормально. Зберігається гра в нас автоматично. Це в нас амбар, це в нас склад. Давайте одну сім'ю сюди призначимо, одну сюди. Пильна яма. Я не знаю, чи потрібно мені. Ну, давайте призначимо сюди людей. Ми взагалі будемо будувати ось табір мисливців, одну сім'ю туди,
призначимо. Бездомність. Блін, ну вони в мене можуть замерзти. Чому ви не будуєте будинки? Ви подуріли чи що? Диви, сидять і нічого не хочуть робити. Що це за люди? Нащо мені така країна, яка нічого не хоче робити? Так, ну у нас тут якийсь камінь є. Тут у нас є залізо, глина. Для чого нам глина, я не знаю, але це дуже цікаво. Товари не захищені. Да в смислі не захищені, я ж побудував. Ховайте їх, чи вони ще їх перевозять, чи що? А, бачите, вони... Бідна жінка, воно повезла. Вони перевозять. Ось о, припаси переносять, перевозять. Ці щось болтають. Все зрозуміло. Перетаскують. Будувати нічого не хочуть. Оце ось що. Що цікаво. Це в нас тут щось охотиться, чи що, чи ні? Ти полювати будеш на дичину? Такі цікаві люди, а? До речі, ми ж не побудували хижину збирача. Мені здається, це прям дуже потрібно, щоб виживати хоча б перший час. А як от я не розумію, як мені його, ой, повернути? А, зажати клавішу. Давай тут біля ягід. Поставимо цей будинок, треба до нього дорогу провести, правильно я розумію? А в нас дорога вже тут десь є. Сподіваюсь, вона десь цією... Де ці дороги, я не розумію. Не бачу. Тут нічого не видно, як в справжньому лісі. Сподіваюсь, вони з'єднуються, бо я не знаю, як вирішити цю проблему, з'єднати всі ці дороги їхні. Єдине, що можна отут ще поставити один колодязь, вдруг їм мало. А можна і не ставити. Халупа лісника. Пильна яма, хатина. Ой, кар'єр. Табір каменярів. Піч для глини. Майстерня фарбаря. Ой, та тут капець, скільки всього. Слухайте, я єдине не бачив, навчання десь є чи ні? Як мені навчитись грати взагалі в гру, якщо я... Як я взагалі в неї граю? Якщо я навчання не проходив. Чи це і є навчання, чи що? Нове повідомлення. Жодному поселенню не вистояти без міцного ополчення. На щастя, щойно прибула партія зброї. І тепер ви можете скликати під свої прапори перший загін воїнів, які стануть... людям захистом і опорою. Утім, у міру зростання поселення вам знадобиться ще більше зброї, що тож треба для ой, господи, теж треба виготовити її або привезти з інших регіонів. Сформуємо ополчення.
Так, а мені казарми треба побудувати чи що? Ага, створити новий загін. Створити із кого? Так, у нас 14 людей. У нас є якісь списи, а це що? Списи та щити. Жителі, чоловіки рівномірно розподіляються між загонами ополченців. Далі вони намагаються знайти потрібне спорядження. Зброя і щит залежать від типу загону, а максимальна якість обладунків і шоломів – від рівня побуту жителя. Повернувшись додому з необхідним спорядженням, рекрути загону позначаються як готові до збору. Тільки тоді можна зосередити сили загону. Зрозуміло. Так, ну ми, коротше, списоносців. Так ми налаштували, типу, завербувати найманців. Підожди, в мене немає грошей. Чи є? Чи що? Що робити? А, це нових завербувати. В смислі рекрути зникли? Рекрути зникли? Ви що, знущаєтесь? Куди вони зникли? Я не розумію. У нас що тут взагалі? Півроку ніч, півроку день чи що? Так довго було світло, тепер так довго темно. Чи це тільки другий день гри? Ніхто не хоче нічого будувати. Так, давайте швидше стройте. Ай, недостатньо припасів, бездомність. Та зрозуміло, що у вас бездомність головного мозку. Немає незайнятих сімей. Да як немає? Ну, що ви таке мені придумуєте? Що у нас з їжею? Мені здається, звідси можна обрати одну сім'ю. Ой, де взагалі повна інформація? Призначено. Ці сім'ї займатимуться роботою, на яку їх призначили. 6. Не призначено. 1. Ой, не призначені сім'ї працюватимуть на будівництві. Ну це чудово. Одна сім'я в мене буде строїти. Чому це? Як ви так понастроювали будинки? Недостатньо їжі, бачите? У поселенні не вистачає їжі. Да що ж ти будеш робити? Якого дідька? Їжі вам не вистачає. Так, ну ми хоч перенесли їжу. Амбар, це ж їжа тут. А на складі що? Всякі ці. Ми пошлемо цих хлопців. Блін, ну мені на їжу треба людей посилати. Тут у нас мисливці. Мисливляться. А тут у нас треба... Ну, з проблеми з їжею насамперед. Давайте високий побудувати хатину збирачів. Чого у мене знову швидкість знизилась? Давайте ось таку поставимо. Будуйтесь! Нифіга собі, диви, скільки вони вже виробили, і каже, у нас не вистачає цього. Здуріти можна, скільки вони виробили лісу. Пальне.
Дрова, вугілля, культури, матеріали, предмети споживання, військо. Типу, рекрути — це чоловіки всі наші. Ой, дістали. Все це дуже цікаво, але нічого не зрозуміло насправді. Поки що. Кількість сімей, які може прийняти регіон, будьте або розширюйте господарство, будуйте або розширюйте, щоб збільшити житловий простір. 21 людина в нас мешкає, так? 14 чоловіків і 7 жінок. Табір працівників, значить, у нас. А чого вони не працюють? Чого вони сидять? Недостатньо припасів. Де їм припаси то робити? Ну ці хоча б порубають дерево, а ці взагалі нічого. О, як їх, чому в мене постійно швидкість впадає? Табір мисливців? Де в мене табір? Ось він. Ніяк не добудують. Це просто жесть. Вони тупо не хочуть нічого робити. Нічого не хочуть робити. Що мені робити з тим, що, якщо вони нічого не хочуть робити? У нас вже червень. Літо. Скоро буде осінь. І ми замерзнемо, якщо ви нічого. Будівництво завершено. Хатина збирачів. Нарешті, де вона? Як мені її побачити? А, ось вона. Давайте одну сім'ю збирачів сюди пошлемо. Хай збирають. Ну а що робить? Треба, щоб хоч хтось хоч щось збирав. Бездомність. Та скільки в мене буде бездомність, а? Продовжуватись. Ой, господи. Треба їм би ще один колодязь насправді побудувати. А що, хай п'ють воду? Якщо у нас почнеться... Ой, господи, куди я зайшов? Якщо у нас почнеться голод, вони будуть пити воду, правильно? Я вважаю, що це правильно. Це не те, що правильно, це ідеально. Так, ми ж можемо отут так управляти. Давайте ось тут побудуємо. І треба до нього ж дорогу побудувати, правильно? Ось так. Все. Тепер можна ще поставити житлові будинки. На три будинки чи що? Ну будуй на три, господи. А чого я спочатку у такій великій території на одного тепер по три одразу будую? Теж не зрозуміло. Так, на церков нам потрібен камінь і дошки. У мене немає такого. Корчму ми поки що їм не будемо ставити, бо вони почнуть пити. Я не хочу. Кількість місяців до вичерпання запасів. Один місяць? У мене запасів немає. А ми ж навіть нічого не посадили, друзі. Нам би поле. Якесь.
Дозволяє вирощувати різні культури. Мені здається, ми з голоду повмремо. Хворі люди можуть перестати працювати. Доступ до лікувальних трав може прискорити їхнє одужання, тоді як збалансований раціон підвищує стійкість до хвороб. Це до яких трав доступ тобі потрібен? Я не розумію. Да. Слухайте, ну тут би нам поля посадити. Насправді. Нам би їжею спочатку обзавестись. Отут буде ідеальні поля. Щоб поля у Manor Lords були продуктивними, вони мають бути великими, але потрібен час, щоб зарати такі вручну. Для початкового села спробуйте зробити поле розміром близько одного моргена. Це що таке морген? Пірат якийсь? Якщо хочете, щоб регіон зосередився на землеробстві, можете витратити очко розвитку на розблокування, поліпшення, важкий плут. Плуг, який дозволить орати набагато більш поля, більш ефективно, використовуючи волів. Також не забувайте перевіряти родючість землі. Деякі типи культур більш вибагливі до ґрунту, на якому зростають. Так, пшениця, льон. Коротше, у нас... А де льон хоче рости? Ніде? Типу, я захочу... Нафік він мені тоді взагалі потрібен? Що це в мене за земля? Я думаю, в мене багата земля. От її... Пшениця? Я їх хоча б тут можу вирощувати. А льон я взагалі не можу. Вона... Йому нічого не подобається. Ячменю. Жито можна тут ще вирощувати. Капець. А як так? Один морген. Це скільки один морген? Слухайте, ну я сподіваюся, це один морген. Чи ні? Житниці забезпечують роботою сім'ї, які працюють на полях. Робоча сила розподіляється. Чого тут повинно бути відео якесь чи що? Розподіляється пропорційно заданому пріоритету полів. Культури, що ростуть, поглинають із ґрунту певні поживні речовини, що тимчасово знижує його родючість і скорочує врожай. Щоб уникнути цього, змініть вирощувальну культуру, а ще краще на рік залиште землю під паром. Зрозуміло. І що? Так це мені треба якусь хижину, чи не треба? Пасовище, житниця. Так, ми хочемо просто поле побудувати. Спалити поле? Я не хочу його палити, я хочу щось посадити. Земля під паром. Давайте, пшениця. Тип культури, пшениця, пріоритет. Ну, ми, мабуть, вже не встигли, бо у нас, ну, блін. Доступні нові найманці. Що це таке? Бездомність. Да скільки можна бездомність? Скільки в мене людей? Чому в мене постійна якась бездомність? Я не розумію. Ай, фу, давайте тоді побудуємо ще будинок. Ні, ми побудуємо ось так. Знову два будинки будує. Я, блін, будую по 2-3 будинки, а вони мені бездомність кажуть. Яка ще бездомність тут може бути? Ви що, знущаєтесь? Ну яка бездомність? Це якийсь будинок і маленький будиночок намальований. Ну єдине мені, що подобається, що тут можна будувати дороги.
худоби. Ринок. Сім'ї можуть продавати щось, свої продукти якісь. Це як в цьому, так? Так а що вони тут вирощують? У них їм тут і вирощувати та нема чого. Продукти свої, каже. Які продукти? Яма для трупів. Що? Яма для трупів? Ви не можете кладовище зробити? Здуріти можна. Так, не призначено. Де? От як знайти мені тут десь у мене цей? О! У мене десь тут у лісі. А, усьо, мабуть. Табір мисливця. Дві сім'ї мисливці. Давайте швидше. Другий рік. Ну, коротше, ми садити нічого не будемо, я так зрозумів. А хто взагалі буде садити? Будівництво. Це ж треба якихось логістика. Пакувальний пункт. Використовувати цю споруду для налагодження бартерної лінії, яка дозволить обмін товарами між цим і будь-яким іншим регіоном. Ага. Я зрозумів. Землеробство. Промисловість. Садиба. Та підождіть ви, декор, садиба. Житло. Я хочу знайти. Мені ж треба десь якось млин якийсь побудувати, щоб щось робити. Чи ні? Солидарня. Кількість місяців до вичерпання запасу. О, бачите, ми можемо вже трохи довше пожити. А що воно мені постійно світить? Схов заповнений, да серйозно, скільки можна? Як заповнений? Повний наче. Немає житності. Щоб люди могли обробляти землю, потрібна житниця. А де ця житниця, господи, а? Знущаєтесь чи що? Поле. А, ось о, житниця. Хто би міг подумати. Так, ну давайте от сюди побудуємо житницю. Тут земля гірша. Це ж треба знову дорогу їм вести. Якось так. Тут у нас буде поклади камені якісь. Ягідні... Ой, все, в нас осінь почалася. Ми з голоду зараз повмираємо. Ми нічого не посадили. У нас знову бездомність якась страшна просто. Вона у нас просто не закінчиться, ця бездомність. Я не розумію, скільки в нас людей. І взагалі, що з ними робити? Давай отут ще поселимо. Три будинки.
Та що таке? Три будинки. Вам що мало? Чому світиться постійно, що немає місця? Так, три робочих місця. Тут у нас зайнято. Житницю ми побудували. Ці наші бігають, селяни. Я не знаю, взагалі-то, потрібно би завершувати серію пробну. Гра взагалі ще в дочасному доступі, то тому тут можуть бути баги різні, всяка фігня, щось не працювати. Ну все як завжди, все як ми любимо, все як... Майже кожна нова гра така виходить в дочасному доступі. Давайте дві сім'ї сюди на житницю приділимо. Якщо поле не знаходиться під парою, працівники зорають його і якнайшвидше засіють. З ростом рослин урожайність збільшуватиметься, а врожай збиратимуть у вересні впродовж сезону жнив. Вони мені що? Восени почали поле сіяти, чи що, здуріли? Так, все зрозуміло. Страждає від холоду. Хто страждає? Не мерзніть? Слухайте, так, давайте їм ринок побудуємо. Я десь бачив ринок. Де він? Факторія торговців. Так, щось швидко час пішов. У мене до сих пір люди бездомні. Я не розумію, скільки мені потрібно побудувати хатин, щоб у мене оце пропала бездомність, бо у мене бездомність якась кошмарна. Якщо хтось знає, скажіть мені, будь ласка. Ті вирубали вже пів лісу, а дерева в мене так і нема. Деякі ресурси зникають із настанням холодів і знову з'являються навесні. То все зразить. Це, мабуть, вони про ягоди, так? Так, ну взимку ми взагалі... Кількість місяців до вичерпання запасів – нуль. Типу, і ми помремо, так, скоро? Ей, господи, боже мій. А де ринок? Я десь бачив ринок. Ринок. Давайте ось тут побудуємо. Добре забезпечений ринок – серце вашого міста. Призначені сім'ї самі обладнують крамниці, коли є вільне місце на ринку. Якщо навести курсор на категорію, з'являться пропозиції і попит у господарств, розташованих найближче до ринку. Вимоги виконуються в першу чергу. Все зрозуміло. Так, треба побудувати його і потім... Ну вони, може, хоч торгувати почнуть, але я не бачу, щоб вони щось вирощували. Пропозиція пального, пропозиція продуктів. Доступ до води. У регіоні побудовано колодязь. Два колодязі, добре. Два колодязі – це непогано. Тож, друзі, я пропоную, мабуть, завершити серію. Бо якось... Дуже жорстко це все. Як це обрати? О. Чудово. Ну, гра, до речі, чудово виглядає. Вона, ну, наче так не лагає. Якби оптимізовано, мені здається. Ну і чудово, що тут є українська, звісно, тому... Друзі, кому подобається, не подобається, пишіть в коментарях. Мені поки що все подобається, але я не розумію, скільки мені
потрібно ще будувати будинків. Де воно показується? Скільки сімей? 21 плюс 1. Ну, це мені 21 будинок треба будувати, чи що? У мене тут постійно пише 3. 3. Що 3? Чого 3? Я не розумію. Худоба 1. Громадський порядок. Сукупне населення 42. Нічого собі. 42 людини в нас мешкає. Ну, ми, мабуть, завершимо на цьому серію і продовжимо в наступній грати в іграшку. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванні відео. Бережіть себе і своїх близьких. До наступних серій, друзі. Бувайте!